Заклик до справжніх послідовників Ісуса. Як християни, які зустріли Господа Ісуса і отримали Його прощення, благодать і милість, ми усвідомимо, що вузька дорога важка, а дорога довга. Спочатку, коли ми приходимо до Ісуса, хвилювання від служіння Йому досягає піку. Ми щойно зустріли своє перше кохання. Присутність Святого Духа в нашому житті є реальною і відчутною. Як ми можемо не бути такими пристрасними, коли бачимо і розуміємо Божу любов і прощення, явлені на Христі Ісуса? Немає більшої любові, ніж пожертвувати своїм життям заради інших. Ми нарешті бачимо, що насправді зробив Ісус. Тому ми намагаємося відплатити за послугу, яку неможливо прирівняти, тому що жертва Ісуса на Христі є вічною, а Його викуплення знаходиться за межами нашого людського розуміння. Потім, йдучи вузькою дорогою, ми з подивом розуміємо, що вона надто довга, сповнена випробувань і негараздів. Ми зневірюємося аж до повного відчаю. Випробування приходять навіть із того, що вважається Божим домом. Колись близькі брати та сестри, з якими ми молилися і служили разом, звертаються проти нас, як вовки, засуджуючи наше ходіння та наше становище у Христі. Вони стають навіть нашими найлютішими ворогами. Яке це було потрясіння! Ось що відбувається, коли дияволу не вдається спокусити справжніх дітей Божих гріхом. Змій розв'язує свою роботу через те, що нам найбільше знайоме, використовуючи проти нас членів сім'ї, друзів і навіть братів та сестер. Немає нічого болючішого, ніж бачити, як справжні християни, брати та сестри звертаються проти нас. Та це можливо. І якщо ми не будемо обережні, то навіть наша любов до Ісуса охолоне через це. Ми запитуємо, як таке може бути, як це можливо, що Бог дозволяє дияволу втручатися навіть у Божу церкву та народ. Потім ми ображаємося на Господа, ніби Він у цьому винен. Наша любов зменшується настільки, що ми навіть забуваємо про початкову благодать і милість, яку Ісус нам дав через прощення на своїм хресті. Але ми просто дуже духовно свідомі, щоб дозволити всьому повернутися в колишнє русло, коли ми були грішниками-практиками. Це сумне місце, коли нам ні спекотно, ні холодно, коли ми застрягли там, де знаємо істину, але ображаємося на Господа за те, що відбувається. І тоді ми намагаємося зберегти статус-кво не грішучи. Однак наша любов і пристрасть до Ісуса вже не ті, що були раніше. Ми намагаємося впоратися з Божим голосом у наших серцях, але роботизовано, думаючи, що це принаймні порадує Ісуса через страх перед Господом. Але насправді Він засмучений, тому що наші серця вже не ті. Потім ми намагаємося своїми зусиллями поводитися благочестиво в лапках, нав'язуючи своє бачення Божої праведності нашій тілесній природі, і ми зазнаємо жалюгідної невдачі. Без Ісуса ми нічого не можемо зробити. Отже, дорогі брати та сестри, ось що нам потрібно зробити. Перш за все, ми повинні повністю відокремити Господа Ісуса від того, що роблять Його послідовники. Тому що навіть найкращі послідовники зазнають невдачі, і лише Ісус вірний. Наші стосунки з Ісусом не повинні залежати від наших відносин з іншими християнами. Це абсолютно протилежне. Жодні справжні християнські стосунки ніколи не будуть стабільними, якщо відсутнє наше спілкування з Духом Христа. Ми повинні спочатку любити Бога, і тоді ми зможемо любити інших. І ми повинні терміново повернутися на коліна, звернутися до крові Ісуса і знову шукати Його реальності. Ми знову спрямовуємо свій погляд на Нього, оновлюючи свою віру, без якої ми завжди будемо зазнавати поразки. Тоді через нашу живу віру Святий Дух знову увірветься в наш дух. Реальність Ісуса, Бога з нами і в нас, знову сповнюється Духом Божим,
який дає нам розум Христа. Ми ніколи не зможемо догодити Богу своїми зусиллями, дорогі брати. Без істинної віри неможливо догодити Богу. Натомість ми повинні дозволити нашій новій природі взяти гору над нашим єством і змінити нашу поведінку. Тільки так ми можемо продовжувати йти вузьким шляхом. Силою постійного оновлення розуму через наше духовне спілкування з Христом ми освячуємося, день за днем навчаючись духом благодаті та істини, що насправді означає бути християнином, істинним послідовником Ісуса. Дорогі брати та сестри, не здавайтеся. Відновлюйте свій розум, віддаючись Духу Божому. Відновлюйте свою віру, чуючи Слово Боже. Дозвольте новій людині віри взяти гору. Візьміть на себе зобов'язання знову розіп'яти плоть і дозволити старій людині повністю померти і бути повністю похованою. Не дозволяйте людині плоті знову підняти голову. Не дай Боже, щоб ми дозволили метушні цього світу знову підкрастися до нас. Підкоріться Богові, протистаньте дияволу, і він втече від вас. Продовжуйте йти.